Будьте. От ви. А ну, ходіть сюди. Прощайте, хлопці. За вільну Україну борються, а самі трусяться, бояться одне одного. Хто перед вами стоїть, вуйцю? Прошу пана генерал. От видите. А хто у вас, куриний атаман? Дружевус. Дружевус. Слышали про такого? А скільки у нього моргів землі? 120. А у вас? 3. Що, 300? 3 морги. 3 морги. От видите? Чуєте? 3 морги. А за що воюєте? За вільну Україну. О, так. А проти кого? Проти німців. І що? І проти москалей. Потому що ви їх прикази виконуєте, хоч і українці. Чоловіче добрий, а ви знаєте, що в Києві сидить Прюцман, а в Ровно Еріх Кох. Чув. Чув, бачув. А у Львові, який вони, фашисти, назвали Лембергом, старе місто наше, Львів назвали Лембергом, там Франк сидить. То чиї мені накази виконувати? Читайте, чоловіче. Я не грамотний. Хто грамотний є, а ти молодой, іди сюди. А ну, ходи сюди. На, прочитай там внизу. Типографія Берлін. Чув? От откуда ви имеете програму і откуда прикази получаєте. Ви слышали? Типографія Берлін. А уже седой чоловік. Ідіть. Куди? Ідіть землю пахать. А хлопці як? Іди. А з хлопцями розберемося. Не винуватих по домам відпустимо.